Ну, отже, масована ракетна атака на Україну. Приблизно 110 ракет було випущено російських. Більшу частину збито. Росіяни вбили на цей момент, що відомо, 26 мирних людей і 120 поранених. А я вже казав, що ця кількість, на жаль, може збільшуватися, тому що рятувальники продовжують свою роботу, і медики, адже мова йде про поранених. А поранені в різному стані перебувають в лікарнях, ви ж розумієте. І я ось що думаю, після всього цього спроби такого повітряного терору і погрому, ті ж, наприклад, російські пілоти-вбивці, реальні путінські стерв'ятники, після удару по Україні повернуться додому, так, будуть вечеряти, цілуватимуть своїх дружин, розмовлятимуть із своїми діточками. Цікаво, а діточки запитують: папа, а чим ти займаєшся? Де ти працюєш? Хоча все це емоції, насправді це не має жодного значення, а значення має лише відплата. Відплата вбивцям. І вона буде. Анатолій Храпчинський з нами зараз на зв'язку, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, експерт з авіації. Пане Анатолію, вітаю вас в ефірі. Вітаю. Це таке певне змагання між ударними силами Російської Федерації і українською протиповітряною обороною. Змагання, в якому так ціна – це життя людей і інфраструктура нашої країни. Як ви оцінюєте цей раунд протистояння, виходячи з кількості запущених Росією ракет і кількістю збитих українською протиповітряною обороною? Тут слід зазначити, що насправді Україна за ці майже 2 роки активних бойових дій зуміла побудувати найпотужнішу ешелоновану систему протиповітряної оборони. Насправді ми бачимо, що практично щоночі ми бачимо атаки безпосередньо засобами баражуючими боєприпасами «Шахед». Наразі ми бачили, окрім масованого обстрілу, це був ще і такий багатокомбінований, насправді, сильно комбінований удар з боку росіян, тому що ми бачили і застосування 3 типів авіаційних літаків, тобто засобів. Так само було застосовано і наземні системи, які били безпосередньо балістикою. І так само ми бачили, що і був повторний запуск з літаків Ту-22 М3, ракетами Х-22, Х-32. До речі, насправді саме розташування безпосередньо літаків Ту-22 дозволяють їм робити такий повторний запуск на відміну від Ту-95, оскільки Ту-95 після наших відповідей по аеродрому Енгельсу вони перебазували до Мурманську. І, наприклад, для перезарядки так званої і для підльоту Ту-95 потрібен певний час, це близько 12 годин. І тому насправді сьогодні був потужна відповідь з боку повітряних сил. Але ж розуміємо, що насправді, скоріш за все, було зрозуміло, що саме цей обстріл планувався. По-перше, він, якщо згадати 29 грудня минулого року, то насправді теж був дуже масований обстріл, коли випустили порядка 70 крилатих ракет на той час, і це без зарахування балістики або там якісь ще радіолокаційних. Тому що, наприклад, сьогодні ми знаємо, взагалом було випущено по Україні 158 повітряних цілей. І знов-таки ж, чому було зрозуміло, що саме 29 грудня буде обстріл? Давайте повернемось в історії. Саме 29 грудня 1940 року Лондон був обстрілян фашистською Германією. Наймасовніший обстріл був і нальот з боку авіації. А оскільки ми знаємо, що в принципі Росія – це черговий рейх, то зрозуміло, що вони будуть рівнятися, оскільки вони не можуть дати відповідь, вони ж воюють з НАТО, але обстрілюють Україну. То ми бачимо внаслідок цей обстріл. Дякую, що ви нагадали про цю історичну дату. Тобто, так, ми і давно спостерігали, що для Путіна і для Росії важливий ось цей символізм. І себто фуражка фюрера в храмі Москви, в храмі війни в Москві, це, це не випадкова історія, я так розумію. Вони притримуються певних дат. Зокрема, те, про що ви сказали, це бомбардування силами Люфтваффе Лондона. А що
вам відомо про російський Ту-22М3, про який повідомляють багато медіа, про його збиття, про те, що його збили над Курською областю? Я зараз зацитую. Російські пропагандисти заявили про збиття Ту-22М3, який в день 29 грудня пускав ракети по території України. Про це мовиться в повідомленні українського військового кореспондента Андрія Цаплієнко в Телеграмі, де він виклав відповідний скріншот. Ймовірно, йдеться про бомбардувальники складу 52-го важкого бомбардувального авіаційного полку, який вбивав мирних людей в Кременчуці. Ми з вами пам'ятаємо цю атаку на торговельний центр в Умані та в Дніпрі. Перевіряємо, додав журналіст. Ну і низка медіа про це повідомляє. Що вам відомо? Ви можете уточнити цю інформацію? Ну, з огляду по тим ресурсам, наприклад, російські беремо телеграм-канали, які там авіаційного складової, да, які приходиться читати, тому що ми розуміємо, що там є певна інформація. Наразі вони повністю мовчать, а після того, коли наші читачі пішли зі своїми коментарями, вони прибрали свою можливість коментувати їхні пости. Але насправді я би дочекався все ж таки підтвердження, тому що насправді збиття Ту-22 тут питання таке своєрідне, і якщо воно відбулося, я думаю, це вже треба чекати підтвердження від повітряних сил. Але насправді в нас є вже досвід знищення літаків Ту-22М3, і доволі таки багатий досвід. Тому я все ж таки дочекався якісь більше факторів підтверджуючих, тому що насправді ми розуміємо, що у нас є бажання, щоб ці літаки знищені були так само, щоб і ті самі Міг-31 нарешті вже більше горіли, ніж то було. Тому я б все ж таки тут би взяв би паузу, мабуть, і дочекався більше таких підтверджених факторів, які б це підтвердити. Дочекаємось, звісно, тому що це справжня мрія мільйонів українців. Візуалізуємо собі, збитий, охоплений полум'ям Ту-22М3 падає на територію Росії, Російської Федерації. А що для цього потрібно? Які технічні чи зенітні ресурси для того, щоб справді збивати ці російські стратегічні бомбардувальники? Якщо казати про стратегічну авіацію Росії, безпосередньо чи то Ту-22М3, чи Ту-160, чи Ту-95, насправді жоден з тих літаків не має особливого захисту від протиповітряної оборони. Все, що він може, це прорвати за рахунок сверхзвуку, це Ту-160 або Ту-22. Тому насправді тут достатньо для того, щоб він увійшов у зони дії протиповітряної оборони, того ж самого засобів протиповітряної оборони, які у нас є. І насправді ми бачимо, наприклад, так само, що нещодавне збиття Су-34, які відбулось, до речі, повторюсь, мабуть, збили таку кількість Су-34, яку вони побудували за 20-й рік. То насправді тут було використання протиповітряної оборони, і тут не гарантовано, що це був Петріот, насправді. Тому що ми знаємо, що в Україні з'явились нові системи, які були імплементовані, старі радянські системи, які були імплементовані з американськими ракетами. Там і БУК імплементували російські ракети, і ОСУ імплементували американські ракети, перепрошую. І так само імплементували, поєднали можливість працювання радіолокаційних радарів С-300 разом з пусковими станціями Петріот. Це дозволило нам насправді робити такі результати у вигляді збиття безпосередньо літаків, російських літаків на такій відстані, яку ми бачили. До речі, от саме цей факт став збиття літаків, саме цей факт підняв таку можливу ідею в російському суспільстві, що в Україні є F-16. Насправді. Чому? Тому що для росіян не зрозуміло, як це можна збити щось аналогів нет російського. Да? Але знов-таки повернемось. Більшість російського, все, що у них є, це здобуток Радянського Союзу, щоправда, модернізований. Той самий літак Су-57, славнозвісний 11-го покоління. Да? Він має двигун, який модернізований двигун, який розроблений був у 1982 році.
Тому, власне, ми бачимо, що росіянам було легше сприяти і написати там, наприклад, ту ж саму новину, що там F-16 є в Україні, і саме вони знищили російські літаки тактичної авіації. Їм складно зрозуміти, що українці могли здобути це за рахунок імплементації своїх засобів, таких самих насправді, як і у них, з американськими ракетами. Оскільки ви згадали F-16, а F-16 вже став, даруйте, частиною нашої національної молитви, погодьтеся. До речі, те, що українці просять, вони зрештою отримують. А я думаю, що це всі помітили. А як ви ставитесь до наступного припущення, що спочатку літаки з'являться в Україні, а спочатку вони наведуть жах на ворогів, а потім буде офіційне повідомлення, що так, справді вже є. Як приклад наводять історію з атакамсами. Насправді воно таки мусить бути. Тому що саме дія зброї якомога краще характеризує, тобто її потужність. Ми ж бачили, що знищено було була здобута певна перевага, сказали, був Атакамс. Потім так само було з Хаймарсами. І іншою зброєю, яку ми отримували, насправді. Тому очікуємо потужних втрат з боку росіян, а потім буде, насправді, заява щодо F-16. Але ж знов-таки, як я постійно повторюю, що мої такі прогнози – це більше лютий наступного року. Зрозуміло, так. Ви згадали російський стратегічний бомбардувальник Ту-160, вони його ще називають «Білий лебідь», а це надзвукова машина. Такого типу стратегічні бомбардувальники Україна, на жаль, свого часу передавала Російській Федерації. Знаєте, я про це часто згадую, але я згадую не для того, щоб когось наздогнати, когось образити. Зовсім ні. Я просто хочу, щоб нові покоління українських політиків не пропускалися цих жахливих помилок, коли вважали, що Росія не нападе на Україну. Просто цього треба уникнути в нашій подальшій історії. І мені відверто байдуже, де зараз Леонід Кучма перебуває, де його міністри. Просто нічого подібного надалі з нами не повинно статись. Ми маємо розуміти рівень цієї загрози. Так от чому саме Ту-160 росіяни вибрали в списку тих машин, які вони відбирали у України? Тому що частину з них ми порізали, а частину росіяни, згідно певного списку, замовили і перегнали в Росію. Розкажіть трошки, чому саме Ту-160? Це найновітніший російський бомбардувальник? На той час був найновітніший радянський бомбардувальник, який міг забезпечити підтримання славнозвісної радянської ядерної тріади, забезпечити, так би мовити, той захист, яким постійно хизувався Радянський Союз. Але для того, щоб зрозуміти, чому саме Ту-160, тут слід зазначити, що свого часу росіяни викрили у Казахстану певну кількість Ту-95 МС. Тому що більшість оновлених Ту-95 МС знаходилось в Україні, в Казахстані, в певних країнах, які робили щит таки навколо Росії. І саме після розпаду Радянського Союзу певна кількість Ту-95 було викрадено з Казахстану. Це відбулося за рахунок того, що безпосередньо в Казахстані було відпрацювання льотної зміни. Літаки вилітали в певну зону на території Росії, де обмінювались з старими радянськими Ту-95К, які були у Росії на той час, позивними, і поверталися вже в Казахстан старі літаки. Вибачте, казахи не визначили, що їм повертали стару техніку? Їхні авіаційні інженери. Якщо б, власне, не було б там деяких казахів, які підняли, так би мовити, таку кіпіш, як так мовити, правильно сказати, тоді після цього це припинилось, і потім, але ж знов-таки, ми ж розуміємо відносини на той час Росії з країнами бившого минулого Радянського Союзу, і тоді це тихесенько було придушено, так само, як і було придушено збиття, наприклад, того самого Ту-154 над Кримом. Ми ж знаємо і розуміємо, що за часів Кучми тоді був збитий літак, і чомусь там певні сили взяли на себе, тобто це було... Провина була покладена на інші збройні сили. І наскільки я пам'ятаю, Україна навіть виплатила компенсації тоді пасажирам і екіпажу загиблим цього Ту-154.
Але повертаючись до Ту-160, насправді Ту-160 це доволі унікальний літак. Хоча насправді після того, коли розвалився Радянський Союз, росіяни втратили більшість робочої конструкторської документації, по якої вони могли би повторити або зробити щось на кшталт цього літака. Вони втратили саме дорогостояче це робочу конструкторську документацію до двигунів літака НК-32. Власне, на диво, у Ту-160 двигун НК-32 розрахований всього на 3000 годин, моторесурс у нього 3000 годин. Тобто цей літак, відпрацювавши двигун 3000 годин, його треба списувати або будувати, або замінювати на новий. Для порівняння, Ту-95 двигуни НК-12, вони розраховані на 33 тисячі годин. Росіяни заявляли, щоправда, вони заявляли, що вони зробили певну модернізацію двигунів і дозволили їм міжремонтний ресурс з 1000 годин збільшили до 1500 годин. Але ж знов-таки, постає питання, як ви змогли цього зробити за рахунок того, що у вас немає робочої конструкторської документації. Причому більшість навіть російських пропагандів свого часу заявляли цю інформацію, що насправді у росіян немає робочої конструкторської документації щодо двигунів НК-32, так само, як у них і немає деяких певних напрацювань щодо відновлення тої славнозвісної титанової балки, за рахунок якої все цей літак тримається. Там всередині є певна балка, яка тримає повністю весь літак. Тобто у них немає технології, щоб поновити. Вони показували там печі обжигу титану, але насправді наразі ми знаємо, що жодного нового стратегічного літака не було побудовано, а те, що побудовано, це або модернізація, або за рахунок тих запасів, які залишився на заводі Казань. Пане Анатолію, скажіть коротко, а ви припускаєте можливість, що росіяни обстрілюють нас саме з тих бортів, які свого часу Україна передала Росії? Ту-160 вони не використовують, тому що насправді Ту-160 він більш технологічний. І якщо казати, наприклад, про складову технологічну Ту-160, то це більшість його технологічності складається з деталей, які були по зразку 85-го року. Я розумію. Тобто вони їх якби приберігають на період Великої війни. А зараз добивають моторесурс Ту-95 і Ту-22 М3. Сьогодні міністр оборони Рустем Умєров сказав, що росіяни багато місяців накопичували ракети, щоб вдарити по Україні. Вони можуть продовжувати атаки з огляду на запаси ракет, але за кожний злочин Російської Федерації буде справедливе покарання. Якісь взагалі, на вашу думку, об'єктивні оцінки кількості ракет у Росії існують? Зрештою, є розвідки, є українська розвідка, є розвідки Сполучених Штатів Америки, Британії. Але так, щоб це була об'єктивна картина, а не, по суті, дезінформація в стилі у Росії ракети вже закінчуються і завтра закінчаться. Що вам відомо? З огляду на те, що ми знаємо від нашої розвідки, що вони близько 100 ракет на місяць можуть будувати, Знов-таки, давайте повернемось безпосередньо до крилатих ракет типу Х-101 і Х-555. Насправді вони облаштовані тими засобами, тобто це інерційна система, і завдяки наприклад, систем навігації вона може коригувати в процесі польоту. Тобто ракета закладен маршрут за неї заздалегідь, а супутникова навігація дозволяє їй коригуватися в окремих точках. Тобто ці системи розроблені дуже багато років тому. І насправді для того, щоб створити таку систему, достатньо тих компонентів, які є і які виробляються в Росії ще з 80-х років. Так, вони поєднують їх іноземними компонентами. Але знов-таки хочу зазначити, що приблизна, на мою думку, приблизна кількість 100 штук – це те, що вони можуть виробляти за рахунок тих потужностей, які у них є. І коли ми кажемо безпосередньо про санкції щодо Росії стосовно високотехнологічного обладнання або високих технологій, треба не забувати про звичайні станки металооброблюючі. Тому що насправді ті самі крила для капів вони роблять на звичайних ЧПУшних станках, які вони закупили свого часу у американців або у німців. А програмне забезпечення і все інше так і далі продовжує обновлюватися, тому що це станки не подвійного призначення насправді. Дякую.
Ну так, справді цивілізований світ має робити нарешті не просто висновки, а і приймати рішучі політичні рішення. Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, експерт в авіації, з нами був на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.